треба, рукавиці розходяться. Тут теж і ці засоби гігієни є. Ось такі рукавиці. Тут різних розмірів вони. Ні, правильно. А, і тут що? Тут ще 5. Називається дефібрилятор. Його не можуть витягувати. Хіба так знімай? Попробуємо. Ну, добре, ось дивіться. Ага. Це пластина електронна. Які прикладають. Ось такі самі. Ці прикладають до тіла. Він не проходить розряд. І серце. Я знову вас бачите? В деяких випадках серце починає битися. Зрізати одежу. Ну, щось таке, так. Якраз хлопці зараз чекають, да, ми тоді закінчили. Це вже друга машина вже. І по медицині, і по всьому так допомагає, що я вже Саме Україні. У мене біля машини номер ірландський. Зроби фотку, чи ти знімаєш на відео? Зроблю фотки. Не знімається. Микола Романович, скажи пару слів. Що ти привіз? Що там маєш? Так, це речі, це дітям речі. Багато речей є дітям. А Багато що ти хлопцям дітям? на передову взуття, засоби гігієни, ще дещо необхідно. Ну, але дивись, давайте тако кладу. Зараз професор. Я поїду завтра туди, на передок. Це рюкзаки, там ігрушки теж. Зараз чекай. Ще не все. Ти кажи, що допомагає. Це рюкзачки і там ігрушки дитячі. А? Я не знаю. Дев'ятка. Дев'ятка це 42,5. Оце мій розмір. Я всі свої віддав. Сумки теж. Просто як Ви один був, покажи. Та я отакі. Назаре бігати. Це Сергій, це сонячні батареї. Це трошки другі. Таблетка ще одна. З memory капочки. О. Ти знаєш, що це? Завтра заведемо в штаб. Оце вдячні, ви наші брати, ми вас любимо. We like it. А я не чую.
Мовчи, ну. Говори. Микола, кажи, що ти радий, що ми такі дісталися? Доїхали до Києва, поки що тільки до Києва. Все далі. Ми вже друзів наших побачили, їдемо до дороги, ходимо, що з цим будемо. Маємо всіх побачити. Маємо так, це таку палаточку взяли, може подивитися, не знаю, маленька. Ірландський вставляємо. Так. Дайте ключик. Це набір ключів. Да, ну, десь для ремонту може треба буде. Не знаю, що є. Тримай. Так. Опа. Це шкіра. Тут язичка нема, вона якось через так суцільно йде. Так, далі. Уші, капці, мозки, труси, біноклі, що там є такі, ще два вроді, два маленькі, дуже класно, такі, що навіть сонце не. Ще одна таблетка. Потім футболки, білизна є вроді навіть. Там не білизна, це не потім. Все таки необхідно, що треба буде вам тут. Ще є. Два пара. Потім такі. Футболки. Це такі шапки зараз. Да. 20 штук тут є. Не знаю, шайниця. То наклейка така, ну. Нормально, так. А Владик что? Є машина. Перша машина ірландець, друга шамрок. В повному складі. Це справедливо. Ти що, обіжаєш? Всім здається, що війни в цій країні немає, але вона триває. Кожен день гинуть люди, кожен день летить артилерія, ось тільки ми приїхали. Не знаю, треба щось вирішувати. Бо це ні війни, ні миру, воно до добра нас не доведе. Хлопці ось тут тримаються. І в дощ, і в спеку. І вони є спасибі.
Спасибі. О, диви, як тріпоти. Коли вже буду? Я ладно. Ери зубра. Патронне дерево. Бачите, У нас такое растет, да? тепер це таке росте. Всем привет, Украинцам в Ирландии. украинцам в Ирландии. Я Хохол. Служба ведется сутку. Б'ємо всі пробки, повний програм. Це вам дуже вдячно. Дай Бог вам здоров'я. Слава Україні!